Він завжди з'являється несподівано. Його персона викликає неоднозначну реакцію, тому що його дії завжди непередбачувані. Михайло Саакашвілі вдруге повертається в українську політику. Чи вдасться йому тепер долучитись до реформ країни? Чи, як минулого разу, він буде бігати по дахах, нести хаос та створювати лише інформаційні приводи для новин? Розберемось разом. Михаїль Саакашвілі повертається. Бандити будуть сидіти. Завтра на позачерговому засіданні народні депутати можуть розглянути, а то й затвердити його призначення в уряд Дениса Шмигаля на посаду віце-прем'єра. І це не політичні чутки чи неперевірені інсайди. Саакашвілі особисто підтверджує, що таку пропозицію отримав від Володимира Зеленського. Для мене велика честь отримати від президента Зеленського пропозицію стати віце-прем'єром уряду України з питань реформ. Секретні матеріали розбираються і показують, чим займатиметься Саакашвілі в уряді і чи не стане нова влада об'єктом атак та критики, як це було ще декілька років тому. 5 років тому в одну мить він став уособленням тих реформ, які нарешті мають прийти в Україну. Знаєте, Саакашвілі? Я не знаю. Тепер я привіз, і він залишається в Одесі. Дуже дякую. Пригадуєте, як колишній президент Грузії отримав у своє розпорядження український паспорт, Одеську область та повну підтримку дій тогочасного президента? Слава Україні! Саакашвілі пообіцяв боротися із корупцією в регіоні. Він був усюди, ламав паркани на пляжах, інспектував ремонти доріг, запускав митницю і час від часу закидував гострі слівця у сторону офіційного Києва. Через усі ці інтриги та маніпуляції в Києві, в Одесі митниця недоотримала 450 мільйонів за місяць. Та в одну мить він вийде в люди і скаже, корупція в Одесі є. І покривають її напряму із Банкової президентом Порошенко. Мені набридло. Яка різниця Україні, хто до них буде похабно ставитись? Порошенко чи Янукович? Яка різниця українцям, хто буде їх грабувати? Єнаківський чи Кононенко? Так і з губернатора Саакашвілі стане українським політиком, а згодом стане першим, хто публічно оголосить імпічмент Петру Порошенко. Людей багато, ми змінимо владу, і влада буде змінена в Україні, і все стане на свої місця. Що було далі? Уся Україна слідкувала, як за голівудським кіно. У нього заберуть український паспорт, а він прориватиме кордон, а потім влаштує власну революцію, яку, як скажуть згодом прокурори, фінансували напряму із Росії. Та одного дня до Саакашвілі прийдуть люди в балаклавах, схоплять і вивезуть таємним рейсом за кордон. Соратники назвуть це викраденням, а прикордонники – звичайною депортацією. Коли Володимир Зеленський став президентом, він повернув українське громадянство Михайлу Саакашвілі. Сьогодні ж на порядку денному постало питання про його призначення віце-прем'єром в уряд Дениса Шмигаля. Якраз напередодні, відповідаючи на питання доволі частої зміни ключових облич у державі, Володимир Зеленський сказав, змінює і буде змінювати, бо на це є причина. Кадрів в країні немає. Люди талановиті є. Багато талановитих людей не хочуть йти в політику. Багато. Але з'являються молоді люди. Ти бачиш, там прем'єр, деякі з наших міністрів, нові люди. Та чи не зіграє така ініціатива зли жарти самим президентом, як це на собі відчув Петро Порошенко? Сам Саакашвілі такі прогнози політичних експертів спростовує. Це повна маячня. Це вигідно казати тим, хто має схеми. Тому що я думаю, як для мене, так як я пов'язав себе з цією командою, взагалі питання їхньої поразки не стоїть.
Саакашвілі каже, що йде в уряд з однією метою – боротися і впроваджувати реформи, а також протидіяти корупції. Це вже буде не їхня поразка, це буде поразка України і перемога системи корупції, яку реально зміг розворушити Зеленський. Вони розуміють, що я буду ламати їх схеми. Деякі експерти вважають, що ця посада буде тільки проміжною точкою на шляху Саакашвілі в крісло прем'єр-міністра.